Майстер-клас з виготовлення оберегів проводить керівниця гуртка народних ремесел «Дивосвіт» Галина Джус. Спочатку нам з вами треба зробити отаку з ножками заготовочку робимо ми з вами, так? Угу. Для цього, дивимося, для цього ми складаємо отак. Дивитеся і зразу складаєте. Угу. Складаємо один раз тканинку, потім отак складаємо. Потім крутимо, це буде ножка. Скрутили, тримаємо в пальчиках. Кожен вузлик ми з вами замовляємо, кажемо, щоб був здоровим, так? Щоб був живим. Дівчата повторюють за майстриною кожен рух. Обереги виготовляють під спів стрілецьких пісень. Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Тернопільська пластунка Софія Яворська розповідає, волонтерить разом з друзями. Оскільки ми неповнолітні і в нас, чесно кажучи, немає багато можливостей волонтерити і допомагати на фронті, максимум, що ми можемо робити, це плести сітки та приносити продукти. Ну і ось така можливість нам видалась, зробити обереги для солдатів, для того, щоб їм було легше, для того, щоб вони з гордістю йшли в бій, знали, що їх підтримують, що про них не забувають. Обереги для військових у школі народних ремесел почали виготовляти в 2014 році. Тоді їх передавали бійцям АТО, розповідає Галина Джус. Нас просили, і ми з дітками робили, і передавали. Ангелик, тому що це оберіг, тому що це ангел неба, ангел сонця, який дійсно охороняє. Ми робимо такі кишенькові маленькі, щоб в кишеньку. Ззаду ми листівочку маленьку пишемо, також з побажаннями, щоб повернулися. Ми за цей тиждень зробили 95 штук ангеликів і передали на передову. До виготовлення ангеликів долучилися наші місцеві тернополяни, батьки з дітками і ті переселенці, які приїхали тимчасово з тих регіонів, де йде війна. Ярина Пинда розповідає, обереги робить не вперше. Каже, вірить у їхню силу. Речі, які люди роблять своїми руками, з добрими намірами і з позитивом, вони все ж таки приносять якесь щастя, удачу і навіть той самий мир і спокій. Оберіг для захисників робить і пластунка Катерина Чайковська. Для мене цей ангелик – це є таким самим захисником, як і наші Збройні Сили України для нас, але це вже на такому більш духовному, скажімо так, рівні, які з небес захищають наших вже, відповідно, захисників, які оберігають їх від ворожих куль і допомагають їм в їхніх доблесних таких справах. Через півгодини перші обереги готові. Кожна з дівчат пише побажання для військових. Я написала «Віримо в вас як ніколи, повертайтесь живими і з перемогою, любимо». Я вважаю, що зараз нашим захисникам як ніколи потрібна підтримка і віра в них, адже якщо ніхто, ми не будемо в них вірити, то вони самі не будуть вірити в себе. Тому повертайтесь живими і з перемогою, бо це головне. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.